Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні я хочу поговорити про принцип уявлення. За допомогою уявлення людина освоїла та відкрила в останні 50 років більше законів природи, чим за всю попередню історію людства. Як розвивати уявлення і як реалізувати ваш план дій. Уявлення – це справжня майстерня, де створюються всі плани людини. Тут отримують форму імпульси, бажання. Уявлення розуму допомагає перевести ці бажання у дії. Людина може створити все, що може уявити. Наш власний мозок є одночасно і приймачем, і передавачем вібрацій думок, і вже вчимося використовувати це відкриття на практиці. Дві форми уявлення. Синтетичне, творче. Синтетичне уявлення – це форма уявлення допомагає по-новому порахувати старі концепції, ідеї та плани. Ця здібність нічого не створює, вона лише працює з досвідом, освітою та спостереженням, набутими за життя. Творче уявлення саме воно народжує всі фундаментальні та нові ідеї. Творче уявлення допомагає ловити мислені вібрації інших людей, дозволяє налаштуватися або вступити у контакт з підсвідомістю оточуючих. За допомогою творчого уявлення обмежений розум людства вступає у прямий контакт з вищим розумом. Творче уявлення функціонує мимоволі. Ця здібність проявляється тільки тоді, коли свідомість вібрує з неймовірною високою частотою. Наприклад, коли свідомість стимулюється емоціями сильного бажання. Стимулюйте уявлення. Бездіяльність послаблює силу уявлення. Збільшити трохи можна тільки за допомогою практики. Уявлення не помирає, хоча у бездіяльності може серйозно послабити. Сконцентруйте увагу на розвитку уявлення синтетичного, тому що саме його ви будете частіше всього використовувати у процесі трансформації бажання у грошах. Бажання – це мислений імпульс. Мислені імпульси – це форма енергії. Коли ви почнете з мисленого імпульсу до бажання накопичувати гроші. Тоді беріть собі у допомогу те саме, що сама природа використала для створення цієї планети і всіх матеріальних форм у всесвіті, вмикаючи тіло і мозок, у якому народження мислені імпульси. Ви працюєте, щоб пристосуватися до законів природи та зайнятися перетворенням бажання у його матеріальний еквівалент. Ви це зробите. Це робили і раніше. Як використати уявлення на практиці? Ідеї – це відправні точки всіх етапів. Ідеї – це продукт уявлення. Приклад. Священник Френк Гонсалес хотів вчити правильним речам молодь. Для цього потрібен новий коледж і $1 мільйон. Він сильно цього бажав і вірив. Пройшло 2 роки. Про цю ідею він думав, коли вставав зранку, на протязі дня, ввечері, коли лягав спати, та якось у суботній день він сказав собі: «Я на наступній неділі отримую свій $1 мільйон». Він відчув прилив сил і впевненість, яку не відчував раніше. Він обдзвонив всі газети та повідомив, що буде виголошувати промову на тему, що він зробив би, якщо отримав би $1 мільйон. Він підготував доповідь. Підготовка зайняла небагато часу, бо план був у його голові 2 роки. У понеділок перед промовою він забувся свою промову, тому говорив, що відчував. Після того, як закінчив промову, він сів. До нього підійшов чоловік і сказав, що вірить в нього, та в знак довіри надасть $1 мільйон. Мислений імпульс, пов'язаний з цим мільйоном, народився у мозку молодого священника на протязі секунди. Отримані гроші стали результатом ідеї. Ідея виникла на основі бажання, яку молодий священик виношував в душі 2 роки. Зверніть увагу на дуже цікавий факт. Він отримав гроші через 36 годин після прийняття конкретного рішення отримати їх. Визначення точної дати і складання конкретного плану. Якщо ви відноситесь до тих, хто вважає головним наполеглива праця, забудьте про це. Це неправда. Велике багатство ніколи не буває результатом наполегливої праці. Ендрю Карнегі дуже мало знав про виробництво сталі,
Але він на практиці використав два принципи. І сталеварний бізнес приніс йому багатство. Історія практично будь-якого великого багатства починається у той день, коли творець ідей та покупець ідей зустрічаються і починають працювати разом. Карнегі оточив себе спеціалістами, які вміли робити те, чого не вмів він. Людьми, створивши ідеї, а люди, які втілюють ідеї у життя, стають багатими самі і роблять багатими оточуючи. Ідеї вони такі. Спочатку ви даєте їм життя, імпульс та силу, а потім вони забирають владу у свої руки і змітають все на своєму шляху. Підведемо підсумку по принципу уявлення. Стимулюйте уявлення. Воно – початок успіху. Кордони можливості людини визначаються і ступенем використання його уявлення. Пам'ятайте, що саме ідеї лежать в основі всіх багатств, а ідеї – продукт уявлення. Собі поставте конкретний термін, до якого ви хочете отримати бажану суму. Подумайте, як можна заволодіти тисячами та мільйонами доларів, навіть не видумуючи кардинально нового плану. Використайте лише новою комбінацією відомих вам принципів. У наступному відео ми поговоримо про 6-й принцип – організоване планування. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.